Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Увечері 13 лютого українські морські безпілотники Мегури атакували російський великий десантний корабель Цезарь Куников у Чорному морі. Командування українських військово морських сил Збройних сил повідомило, що великий десантний корабель був знищений у співпраці з головним управлінням розвідки Міністерства оборони України. На момент удару він перебував у територіальних водах України поблизу Алубки. Ворожий корабель був атакований ударними морськими дронами «Мегура» в п'ять біля берегів тимчасово окупованого Криму, повідомили розвідники. Цезарь Куников отримав серйозні пошкодження по лівому борту і почав тонути. Це символічно, що російський офіцер, на честь якого був названий корабель, був убитий рівно 101 рік тому, додали у розвідці. Успішну місію виконали спецпризначенці групи 13 головного управління розвідки України. У той же час Російське Міністерство оборони повідомило про перехоплення шести безпілотників над Чорним морем. Пошуково-рятувальна операція окупантів була невдачною, сказали в вверзвідці. Спецоперація стала можливою завдяки платформі United 24 через яку Збройні сили мають змогу отримувати Мегуру в 5. Мегуре В5. Це надводний ударний безпілотник, розроблений для використання в відкритому морі. Він повністю розроблений і виготовлений в Україні. Цей дрон камікадзе може атакувати надводні кораблі противника як у морі, так і в військових базах у бухтах. Для цього він може нести до 320 кілограм вибухівки.